Під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського відбулось засідання виконавчого комітету Подільської міської ради. Першим виступив директор департаменту житлово-комунального господарства, архітектури та земельних відносин Євген Руснак. Всі питання, які були винесені ним та іншими керівниками різноманітних служб Подільської громади, були розглянуті членами виконкому та затверджені, а саме внесені зміни до переліку об'єктів на будівництво об'єктів комунальної власності на 2024 рік на території Подільської міської територіальної громади за рахунок коштів бюджету громади. Внесено зміни до переліку об'єктів поточного ремонту на 2024 рік на території Подільської міської територіальної громади. Про передачу з департаменту житлово-комунального господарства, архітектури та земельних відносин на баланс військових частин матеріально-технічних засобів, про затвердження положення про конкурс з визначення кращого квартального. Наступною виступила начальник служби у справах дітей Анастасія Єфімова з низкою питань відносно соціального захисту неповнолітніх осіб. Усі вони одноголосно були підтримані членами виконкому. Директор департаменту соціальної, сімейної політики та охорони здоров'я Алла Перепелиця говорила про внесення змін до порядку надання матеріальної допомоги вразливим верствам населення та про внесення змін до складу координаційної ради з питань дітей, сімей, гендерної рівності та протидії запобіганню домашньому насильству. Тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління освіти і гуманітарної політики Володимир Самборський звернувся до присутніх з метою стимулювання спортсменів Подільської міської територіальної громади. Проєкт рішення щодо виплати персональної стипендії Подільського міського голови було затверджено. З метою затвердження гуманітарних питань виступила заступник міського голови Людмила Задорожна. Про виділення коштів з бюджету Подільської міської територіальної громади на матеріальну допомогу хворим на онкологічні захворювання, постраждалим військовослужбовцям, які зазнали поранення внаслідок бойових дій або при проходженні військової служби, та про виділення коштів з бюджету Подільської міської територіальної громади на надання матеріальної допомоги на поховання, говорила керуюча справами міськвиконкому Олена Чуприна.